12-й раз поспіль сесійне засідання Смілянської міськради не відбулося через відсутність кворуму. 24 червня для участі у роботі сесії зареєструвалось лише 11 депутатів. Після масових акцій протесту медпрацівників, що відбулись під стінами міськвиконкому напередодні, смілянські обранці та чиновники замість конструктиву активно почали шукати винних. Міська влада повинна фінансувати, от є в нас медична реформа, друга хвиля. Міська влада, тобто місцеве самоврядування, воно повинно фінансувати заробітну плату медичних працівників. Ну, я не читав, що повинно. І ніхто мені не показав з медицини, що ми повинні. Ми можемо допомогти своїм рішенням сесії, допомогти медикам отримати. А то, що це наш обов'язок, я ніде не читав. І ви, наразі, як юрист, також не читали, правильно? Ну ми готові, частина депутатів готова допомогти медикам. Перше питання сьогодні на повістці дня – зарплата і медикаменти. Ми допомагаємо, а нас ще обвинувачують. Трошки щось неправильно. Ну, кожен керівник закладу відповідає за виплату заробітної плати. Так, кожен керівник закладу відповідає юридичного закладу. Хорошо, є керівник Мінздравбітів, правильно? Є? Є. Він теж відповідальний за якісь несе чи ні? Ну він не за відповідальний за працівників своїх, що в нього оформлені. Уже він за медицину, де юридично вона окремлена, він відповідальність не несе. Чому по Україні нема проблеми цієї? А воно ж не може бути, тому що це фінансується з державного бюджету. Так розуміється? Так розуміється. А в нас, значить, околапник вийшов. Значить, треба призначити службове розслідування, виявити причини і опублікувати винуватці, в які зірвали видачу заробітної плати. Я хотів би, щоб ви дали відповідь, з яких джерел фінансується заробітна плата медичних працівників. Чому у нас вторинна оця галузь не дотримує заробітну плату? Хто в цьому винен? На сьогоднішній день забезпечені так як в Смілі, так і в цілому по Україні. В першу чергу це первинка, так називаємо, це сімейні лікарі і лікарні. Ті лікарні, які більш-менш були в змозі заключити максимально оці договори на обслуговування людей. Вторинна ланка – це так звані спеціалісти. Вибачте, що значить більш-менш? Це значить створення умови на протязі 2-3 років цих, які напрацьовувалася медична реформа, для того, щоб заключити ті чи інші договори. Так, так. Спочатку, коли вона була впроваджена, тоді готувалася. Організаційно не зроблено, не підготовлено, абсолютно повністю можливості не створено для того, щоб поліклініка, лікарня якомога більше заключила цих договорів, тому що немає лапароскопічної стойки. Це не сьогодні і не вчора, а це протягом 2 років це все... Навіть більше. Ті, хто були підготовлені, ті й готувалися для укладення цих договорів. І порівняння, наприклад, якщо ми порівнюємо з нашою районною лікарнею, яка знаходиться в нас, і там так само обслуговується багато наших міських людей. Ну, в них багато факторів на це вплинуло, але в першу чергу я бачу, що вони готувалися дійсно як тільки до впровадження цієї реформи. У нас все ж таки, хоча за ці роки вже і скоротилося кількість медпрацівників і так само установ, ну все ж таки в місті досить багатенько у нас працівників медичної галузі. І, скажімо так, моє бачення, що з моменту розпочаття цієї реформи все ж таки, ну, поганенько підготувалися для впроваджень, для укладення цих договорів, для надання послуг, для більш широкого цього залу. Поганенько, а дайте мені оцінку керівництва начальника управління здравоохорони нашого міського Смілянського, пана Стуженка. Це не хорошенько чи плохенько, а дайте конкретну оцінку, чи підготував управління здравовідділу втілив в життя гідно цю реформу, медицинську реформу в нашому місті, чітку оцінку для громади і для засобів масової інформації? Ну, я вважаю, що будь-який керівник, починаючи з себе, я скажу, що за той рік, більше вже, коли я працюю на цій посаді, треба відповідальність брати спочатку на себе, недопрацьовано всіми нами. І мною, і тим же керівником
Суженком, і я не знімаю відповідальності з керівників КНП, які на сьогоднішній день їх очолюють. Ми розуміємо, що у нас декілька місяців на сьогоднішній день, поки був коронавірус, виключно поліклініки працювали в такому режимі карантинному. Тобто там було менше відвідування, і вони не виконали фактично план, оце, який їм поставлений. Поряд зі мною сидить директор комунального підприємства «Тарновська». І він мені задає питання. Внаслідок введення карантину я змушений був зупинити роботу готелю, який я очолюю. Так далі. Але ж я не вивожу своїх працівників з криками «Ганьба, дайте мені гроші». Павло Анатолійович, я ще раз повертаю до того, що коли ми приймали бюджет 2020, коли ми запитували всіх керівників медустанов, настільки у вас ви забезпечені з другого квартала, вони кажуть, що все буде нормально. Понимаєте, оці ризики тоді в грудні, в січні, в лютому, ніхто їх навіть не бачив. Тоді тільки в березні місяці проявили, що дійсно в них нехватка. І нехватка 22 мільйона. Це не 2 мільйона в рік. Що коштів не треба, в квітні на бюджетній комісії згадайте в протоколі. Понимаєте, і виходить, що ми пропрацювали 4 місяці, в бюджеті цих коштів не закладували, виявляється, що недохватка цих коштів і сума дуже велика. Це ж треба так було проколотися, що я не знаю, що люди там робили і що вони рахували. Ми зараз говоримо, що ми знімаємо оттуда, оттуда, у нас нема чіткої картини структури видатків на друге півріччя. Це ж не тільки ми говоримо за травень, червень, це буде продовження оцієї нехватки коштів до кінця року. До кінця року, звичайно. Конечно. І ти бачиш, що до кінця року там ще більше буде. Ми можемо провести сесію один місяць, травень, закрити їм фінансування. Тут треба комплексно підходити. Сьогодні 12-та сесія, призначена мною, де не збирається депутатський корпус і не голосує по цим питанням. Тобто фактично це шантаж. Прямим текстом. Страждають люди з пільговими ліками, страждають люди, які не можуть отримати зарплати, але це відповідальність наразі депутатського корпусу. Я звертаюся до вас, сміляни, і хотів би, щоб ви дуже уважно приймали рішення, коли будуть вибори 25 жовтня, і аналізували всі можливості і всі ці риски, які будуть надалі, знову ж таки, протягом 5 років в нашому місті проходити. Наразі я ще раз хочу подякувати тим, хто прийшов. Більше мені сказати нема чого. Є пропозиція присутніх, по крайній мірі, депутатів провести ще перемовини. І на завтра сесія однозначно на 11 чи на 15. Ми з вами приймемо рішення і через оргвідділ шляхом запрошення через смс-повідомлення всіх повідомлять.